Благодійний вечір на підтримку Київського державного хореографічного училища відбувся 16 грудня в стінах кінотеатру «Правда кіно» мережі «Кінотема». Її керівництво відгукнулося на заклик Катерини Кухар, прими балерини Національної опери України та за сумісництвом виконуючої обов'язки директора Головної балетної школи України. За організацію вечора відповідала керівниця одного з кінотеатрів мережі Лариса Сікун. Каже, проблема недофінансування балету існує, а цей захід – спроба привернути до неї увагу містян. Ми вважаємо, що в даний час кожен повинен відгукатися, не бути осторонь і допомагати тим, чим хто чим може. Ми кінотеатр, ми можемо зібрати людей і показати чудовий фільм. Отак ми вирішили підтримати головну нашу балетну школу. Так, дніпрян запросили на перегляд фільму «Танцівниця» режисера Стефані Дігіусто. Стрічка вийшла у прокат ще у грудні 2016 року і брала участь у Каннському кінофестивалі. Вона розповідає історію Лої Фулер, зірки паризького кабаре «Фолі Бержер» та засновницю танцю «Модерн» на початку 20-го століття. Втім, перед кінокартиною містянам на широкому екрані показали кліп «Історія Дніпропетровщини в танцях». Балетмайстринею, постановницею є Тетяна Проскурякова. Каже, в кліпі 5 історичних періодів, відповідно і 5 танцювальних мініатюр. Кожна вирізняється своїм видом хореографії – народно-сценічний танець, класичний балет та сучасний танець. Популяризація хореографії у даний час дуже важлива. Потрібна підтримка для балету взагалі, не тільки для балету, як театр, а й для училищ, які навчають артистів балету. Тому я вирішила таким чином привернути увагу до хореографії, як до мистецтва, яке дуже виразне і не потребує перекладу, і його розуміють усі у світі. До речі, на тлі ролика артисти балету наживо виконували танцювальні номери, тим самим ніби досягаючи ефекту 3D, властивого кінотеатрам. Кілька урочистих слів мала випускниця Київського державного хореографічного училища Олена Бадалова. Між іншим, вона теж брала участь у зйомках кліпу разом із своїм чоловіком. Каже, це був новий і цікавий досвід. До благодійної ініціативи на користь своєї альма-матер долучилася одразу. У мене не було ніяких інших мислей. І зараз якраз той момент, коли я вспоминаю свої, о цих роках учоби. Тому і вважаю, що це дуже важливо, це привлекає увагу не тільки до проблем конкретного училища, а й культури в цілому. Також увагу дніпрян до цих проблем привертали живописом. В холі кінотеатру представили дитячі малюнки про балет, які брали участь у 7-му міському конкурсі «Магія театру» та дипломні роботи студентів-художників коледжу культури. Станіслав Пивонос, Олександр Височин. Новини 9-го каналу.